Радіо ЮЕЙЧИКАГО. Отож, друзі, на зв'язку сьогодні з нами телеведуча та журналістка з України Яніна Соколова. І будемо підбивати певні підсумки того, що відбулося за тиждень. Поговоримо ми, звісно, про інформаційну диверсію від Такера Карлсона, про нового головкома та його команду. І я думаю, що якщо встигнемо, ще згадаємо статтю, де телеграф про сценарій війни між НАТО та Росією. Дещо оновлена інформація з'явилася. Тому не будемо затягувати. Яніно, привіт, вітаю тебе. Привіт, Дмитре. Слава Україні, Диваємо, слава. і привіт тим, хто нас дивиться в Сполучених Штатах Америки, і тих, хто нас дивиться по всьому світу, і в Україні. Зокрема, так всім дякуємо, що нас дивляться. І ще бажано, щоб вони всі, хто нас дивиться, дивиться, підписалися на наші канали і підтримували фінансово, якщо є така змога. Хочемо, хочу почати з того, ні щоб запитати тебе, яка зараз ситуація в Україні з відставкою залужного? Чи є протести, мітинги? Як суспільство це сприйняло? Тому що в Америці хейт неймовірний по відношенню до нового головкома максимальна підтримка до залужного, але це все в інтернеті. Такого перформансу на вулицях немає, як зараз в Києві. В Києві, ну сьогодні, коли ми з тобою пишемо цей етерп, друзі, ми пишемо етер в суботу ввечері більш-менш спокійно. Але вчора був збір на так звану каву біля монумента незалежності на майдані незалежності, власне, там, де відбувалася і революція Помаранчева, і революція гідності. Люди зібралися. Це не велика кількість людей, але кілька сотень, ну так на око, зібралися, які стояли із плакатами: поверніть залужного. Ми проти таких рішень, звертаючись до президента, аби він відкликав свої рішення. Втім, вже було пізно і. Наскільки я знаю, це рішення, яке виношував президент із 22 другого року, відповідно він консультувався із самим Валерієм Залужним, і з оточенням, і воно вже знаєш, було таке народжене багатьма судомами, які вже не мали. Шансу на те, аби втриматися в купі, тобто це рішення вже мало народитися набагато раніше, думаю, числа 30 січня. Але з огляду на те, що коли чутки виникли в просторі, почалася хвиля невдоволення, хвиля звертань в соціальних мережах люди просто в тривожному стані. Не могли адекватно на це зреагувати. Воююча країна два роки повномасштабної війни. Ми бачимо, що відбувається нині на кількох ділянках фронту, де дуже гаряче плюс непевність того, що це все матиме ознаки підтримки Сполученими Штатами Америки. І тут бац, президент приймає таке рішення. Ну безумовно був шок, і я думаю, що перші кілька годин. Люди були в ярості, хтось в тривозі. Навіть повір мені мої колеги із дуже авторитетних, найавторитетніших видань, які володіють великим пластом інформації. Щодо того, як це власне відбувалося, були в ну в ступорі, який тривав до ранку наступного дня. Але суспільство і... готували. Нас готували досить тривалий період часу. Мені здається, саме завдяки цьому було якесь змякшене прийняття. Тому що якби відразу сказали, так знаєш, а якби out of nowhere, Новерк говорить нас, то це був би дійсно, напевно, Майдан 3-3, не знаю, 4. безумовно, суспільство готувало І не забуває, що військових готували. Тобто я знаю, а як готували військових? Ну військових готували е, певна частина військових, які невдоволені цим рішенням, точно ви їх бачили, друзі, і в Твіттері, і на просторах Фейсбуку. Та й мої знайомі е, товариші, які нині перебувають в найгарячіших точках, боялися призначення сирського і того, що залужний піде. Чому зараз поговоримо, коли будемо говорити про сирського? Втім, ви можете почитати дуже класний матеріал. Я вже своїм підписникам про нього розповідала. Це матеріал української правди. Там два романи зробили просто покроково всю історію зустрічі на ставці, і потім перепиті, які супроводжували після зустрічі і прийняття озвученого рішення на зустрічі зеленським залужному. Всіх підводних каменів в офісі президента, які журналісти зібрали з огляду на їхні джерела, і в генштабі, і в ОП. Тому почитайте. Я думаю, що вам в принципі все стане зрозуміло, але чому я згадала про військових? Я згадала тому, що в цьому якраз матеріалі була частина, де було сказано, що потрібно надати накази командирам, аби якщо буде якесь невдоволення. Залишалися на місцях командири і контролювали ситуацію у війську, тому що невідомо було, яким чином будуть реагувати на таке рішення певні підрозділи. Тому вони і про це теж думали, і повір рішення відтерміноване було пов'язане із цією причиною, причиною, в тому числі. Ну і плюс, безумовно, західний світ. Ми з вами не завжди бачимо публічно, хто приїжджає до країни на консультації. Ми знімаємо. Одної з наших програм в місті, де часто вечорами після приїзду в неформальній атмосфері спілкуються представники Сполучених Штатів Америки, Пентагону, наші європейські партнери, представники G7, То знаю, що останніми тижнями їх стало більше в Україні. Тобто ледь не кожного дня приїжджали представники наших західних партнерів, і розмова про залужного теж була. Ну, заяви з боку сполучених штатів. Ви чули, тобто, так. вони спочатку були занепокоєні і проти були цього рішення. Залужний людина, яка себе зарекомендувала за ці роки винятково позитивно, плюс контакт налагоджений із міноборони Сполучених Штатів Америки, і авторитет, і справа слова, які відповідають одне одному. Ну і плюс там знання мови, і вільне спілкування на рівних. Це те, що Сполучені Штати дуже цінували. Ну і ряд спецоперацій, які були здійснені. Під командуванням Валерія Федоровича теж, але згодом вони заявили, що мовляв українці мають право приймати цілком справедливо самі рішення. Ну і нашим глядачам скажу: якби я була невдоволена тим, що Валерій Федорович пішов з цієї посади, ви розумієте, у нас є демократичні вибори. Ми ж з вами правова держава є. Президент, який е, має повноваження призначати головнокомандувача і нести відповідальність як за призначення, так і за звільнення, тому думаю, настав непростий період в житті Володимира Зеленського, і, до речі, можна е, не позаздрити е, Олександру Сирському, тому що надалі вже відповідальність буде ще більшою аніж вона була до звільнення залужного і як всі е, знаєш, шишки з наших смерек. Будуть летіти в бік тих, хто раптом десь оступиться, так і якщо будуть успіхи, то будуть говорити, а при залужному ми би зробили більше. Так влаштоване суспільство, варто це розуміти. Я не знаю, чи це усвідомлює президент, але я сподіваюся, що, що усвідомлює. Ти занепокоєна а, Сирським як новим, новим Е, Ти знаєш, я за ці кілька днів е, такий пласт інформації. Проробила, аналізуючи команду, ми зараз про неї поговоримо, так. і аналізуючи попередній шлях і спілкуючись з військовими, які занепокоєні бажанням, ну взагалі, є методи правління ну умовно да, військом, і Сирський це людина, яка відома своїми доволі категоричними рішеннями, тобто, на кону у нього стоїть результат. І були ряд моментів в історії за останні два роки, зокрема історія з Бахмутом. До того була історія Славетна з Дебальцева, Я бачу, мені глядачі масово просто про це пишуть. Але друзі, ми будемо спиратися на факти, а не на чутки і на справи, якщо праптом були якісь а, вчинені дії з боку а, сирського. З порушенням законодавства правил ведення війни і з тим, що він послав на швидку смерть наших хлопців. Повірте мені, військо би не мовчало. Тому давайте будемо уважними, і останнім часом я бачу, друзі, всюди вкиди просто російського ІПСО, аби ми зневірилися і панікували, що ми залишилися. Без е, нашого авторитетного головнокомандувача в минулому, от зараз я бачу, вони вкидають про сина сирського, mm, е, імітуючи там якісь пости в контакті. Потім вони говорять про те, що зараз якраз окно возможності для них. Тобто російські ПСО будуть надалі ще в більшому варіанті, аніж озвучений урок історії двогодинний від Путіна Такеру. Тому я думаю, що ви маєте це фільтрувати і піддавати сумніву, все, що ви читаєте в інтернеті. Мені сьогодні написали п'ятеро людей, які говорять я ні на ботів, Вони просто охопили ваш Фейсбук і Ютуб. Банимо, працюємо над ними, але ви теж маєте нам допомагати, тому критично ставитися. Ось тому на даний момент у мене немає знаєш, відчуття якоїсь паніки. Тим більше, що я мала можливість короткої розмови, ну, в переписці з Валерієм Федоровичем, і Залужний мене переконав, що все буде добре, військо таким чином побудоване, що система працюватиме. Він не буде стояти осторонь, буде допомагати. І, ну, і, я, які до я, які речі, не в, речі відносини із залужною і серським між ними є контакт? Контакт є, контакт не може не бути, друзі. Ну він керував сухопутними військами есирськи. Ви прекрасно розумієте, що ну неможливо не мати контакту з огляду на те, що вони пережили. І він керував і обороною. Ну там ря рядом е, операції по обороні Київщини і Харківська область. Наші звитяги там це теж фрагментарно і в його рук справа по командуванню. Тому контакт є, е, знаєш. Що якби мінус, який у сирського для нас, як для людей, які сидять тут на диванах і щось розмірковують, не маючи військової на це компетенції, я можу говорити тільки як громадянка або як журналіст. Все ж таки, мені здається, такі справи мають коментувати військові, які всередині процесу, але ну, знову ж таки, ми збираємо різні думки, аби формувати якусь думку. То е сирський це людина. Він вчився в московському військовому училищі, народився в Росії, потім правда, вчився вже і в українських вузах. Але це в цілому людина радянського підходу, радянського складу, коли є наказ, який неможливо не виконати, якщо він наказ озвучується верховним головнокомандуючим офісу президента. Це дуже зручна модель, бо цей рік буде карколомний в усіх варіаціях, а в тому числі в американських варіаціях. І тому швидко по дзвінку по наказу мати результат, керований результат, це для офісу президента. Мені здається, на даний момент один із найбільших важелів, що які вони можуть отримати від Сирського. і так було завжди за ці роки війни. Тобто, приїжджає Сирський, є вказівка і представництво офісу президента на фронті. Виконується Валерій Федорович, попри те, що він з великою повагою ставився і до Зеленського, і до всієї команди. Ну, ви бачили буквально кілька днів тому вручення Героя України, і обійми, і слова подяки. Це все дійсно так. Валерій Федорович з повагою ставився і ставиться зараз. Думаю, попри все, що сталося. Але це людина, якщо ви читали ряд матеріалів, зроблених нашими іноземними колегами, людина, яка Прислухалася, але все ж мала свою думку і вчиняла так, як вважає за потрібне на даному відрізку часу тактично для країни, і його важко було переконати в інакшому з огляду на його досвід і відповідальність, яку він несе перед воїнами, які йдуть виконувати накази командування Сирський, Я думаю, що це для офісу президента простіша історія. Втім, от кілька слів вже перейду плавно, Дмитрія, з твого дозволу. Щодо команди, ми записуємо ефір, повторюся, в суботу ввечері. На телеграм-каналі Сирського вже є інформація і навіть фотографія разом. Зараз спробую вам її показати. Ось вона з президентом. І його і... нова команда, так. Так, і його нова команда. Власне, представлена, він пише, що хочу привітати нових заступників, начальників Генштабу Збройних сил, бригадного генерала Володимира Горбатюка, генерала Михайла Васильовича Адрапатого, бригадного генерала Олексія Миколайовича Шевченка. Також нових заступників це полковник Вадим Олегович Сухаревський, відомий, просто зараз про нього кілька слів скажу. Відома людина у війську, авторитетна людина у війську, і полковник Андрій. Валерійович Лебеденко, всі вони є досвідченими офіцерами, які мають колосальні знання і досвід, які неодмінно прискорить нашу перемогу. Ну а щодо, щодо безпосередньо тих хто ці люди, друзі, ну коротко скажу. Там драпати, наприклад, колишній командир 58-ї окремої мотопіхотної бригади, щоб ви розуміли, командир оперативного груповання військ Херсон, лицар орденів Хмельницького та народний герой України, Андрій Гнатов, колишній це бригадний генерал, колишній начальник штабу, заступник командувача військ ОК О, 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 Південь, керував обороною Миколаєва, керував обороною Бахмута, екс командир 36-ї ОБРМП. Ну і ще кілька прізвищ для розуміння серед тих претендентів, які вже зараз, як відомо, стали безпосередньо командою. Зараз до них до них повернуся, вам про них розкажу. Сирський керувався досвідом і тими справами, які він проходив разом із людьми з огляду на контакти, який який він має. Тобто дуже важливо, аби, аби рішення, які він озвучує, приймалися без довгих сперечань і всього решта. Полковник Павло Паліса, командир 93-го МБР Холодний Яр, обороняв Бахмут, перервав навчання в командно Штатному коледжі Армії США, аби долучитися до оборони України. Полковник Вадим Сухаревський, я про нього зараз кілька слів сказала. Доповнюю, це командир 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, брав участь в обороні Миколаєва контрнаступ Херсонської області. Перший офіцер, під чиїм командуванням було відкрито вогонь на ураження ворога, коли це сталося в перші дні великої війни, не повномасштабної ще великої війни, яку ми мали, коли росіяни разом із сепаратистами зайшли. На Донбас, ну тобто команда, в цілому, яка як на мене, втішає своїм кадровим складом сирський один із ключових командирів під час боїв за Дебальцеве за що до нього як і позитив, так і негатив. В 2015 році керував українськими підрозділами в важливі моменти в нашій історії. Після птечі Януковича відігравав одну із найважливіших ролей в реформуванні збройних сил України. Тому є. Логічним його призначення з огляду на властивості характеру, властивості підходу до виконання задач, ну і досвід. Тому, в принципі, не можу зараз сказати, що хтось із названих мною людей не має досвіду і звідки взявся на щастя, підхід до прийняття рішень щодо персон в команді. Не був таким, як у Володимира Олександровича, нашого шановного президента. Це не друзі, це дійсно люди із досвідом. Валерій Залужний теж я впевнена буде долучатися як радник. Подивимось, можливо, знаєш, він, він, він залишається в команді, так? Він не йде нікуди. З огляду на те, що Інформацію, яку я володію, він залишається в команді, але в якості кого на даний момент невідомо. Ви чули, напевно, заяви про те, що наступні там кілька тижнів Валерій Федорович займеться своїм здоров'ям, яке за цей час зазнало змін, і буде безумовно на зв'язку тримати. Стрій і тримати честь і радити. Бачу, що розталися вони з огляду на оприлюднені відео, вони не постановочні зовсім розталися вони на ноті спільної перемоги. Ми всі в одному човні, тому шок минув, друзі, і всім, хто і досі не є вдоволеним. Слухайте, наша задача зараз виграти війну, звільнити наші території, зберегти життя воїнів. Ми маємо міцне громадянське суспільство з нами. Рахуються. З нами рахуються, попри те, що Сирський народився в Росії, навчався у Москві, За цей довгий час там я вже бачу, бачу, є в що він там агент Кремля. Повірте, за цей довгий час це ж не Баканов і не колініч Сівковичем. За цей час повірте, він вже був перевірений багато разів, і я думаю, що ми можемо спиратися на його досвід спокійно. Я думаю, що побачимо результат, дуже на це сподіваюся, тому що ми це не політична фігура, друзі, і ми не граємося зараз питання відсотків на виборах симпатичного нам кандидата. Ми маємо історію під назвою війна, тому треба ставитись до цього як до історії менеджерської і оперувати фактами, досвідом і захистом, які ми хочемо. Мати кожного дня, подивіться, що коїться. Ми сьогодні не могли просто говтатися з командою, спостерігаючи за тим, що відбувається на Харківщині. І ці обстріли, і ціла родина, яка загинула, згоріла живцем в хаті, і в цьому всьому немає просто краю. І з огляду на інтерв'ю, цього зараз слово якесь підбору, покидька. Поганця да, покидька Такеру Карлсону, цей просто літопис власної, власного бачення історії бункерної. Я розумію, що воно не зупиниться і Столтенберг, який виступив із матеріалом, який ми прочитали про те, що НАТО і весь світ зараз в Альянсі готуються. До того, що може статися Третя світова або поодинокі додаткові конфлікти, в тому числі з країнами НАТО. Це не порожні слова. Слухайте, ну він все сказав насправді в цьому інтерв'ю. Все сказав. І він не є знаєш, це не хвороба психіатричного характеру. Він цілком прекрасно розуміє, що він робить. Я от просто дивилася на нього. Десь з 35-ї хвилини я зрозуміла, що він прекрасно розуміє, що він робить, і його мета це, це захоплення якомога більших територій, аби увійти в історію із захопленими цими територіями. Це його мета, в принципі, до кінця його життя. А лишилося йому не так багато, друзі. Тому він буде йти до кінця. Це абсолютно не викликає у мене ніяких сумнівів. Ну не так до... не так багато. То слухаймо сімдесят рік. Це ще років 10-15, як мінімум. Він може виконувати обов'язки президента. Так. Я просто хотів би що додати. Тут сьогодні з'явилася інформація, що новий головнокомандувач Сирський та міністр оборони у міру провели першу телефонну розмову з головою об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. Сповна Сирський вже приступив до виконання своїх обов'язків. Зеленський також ввів сирського виставку РНБО, а залужного вивів. Хоча залужного не знаю, чи обов'язково було виводити. Але те, що Сирського вводити, в принципі, це логічно. Стосовно його заступників теж величезна шана і повага всім людям, які захищали нашу державу, і тут я не розумію той хейт, який виливається на сирського. Так він незалужний, ми любимо і поважаємо залужного. Але як не як, це є генерал, а це є людина, яка звільняла частину Слобожанщини. Це людина, яка захистила Київ свого часу, яка очолювала АТО і виливати хейт на нього, сидячи тут в Америці, в Штатах, ну я б так не робив. Військові, так, а вони багато хто невдоволений. І цікаво, що напередодні, буквально вечір перед тим, як вийшов офіційний. Указ президента про те, що сирського назначають залужного, знімають а хлопці. Говорили хто завгодно, аби не сирський. Він їм м'ясник. А так це людина совка, яка подекуди можливо кидає людей на свідомо кидає людей на смерть. Але маємо такі зміни, і мені здається, варто їх поважати. І перш за все, ти знаєш. ти знаєш, Дмитре варто поважати. Ну ти маєш на увазі про цю фотографію? Я зараз прикрию, хто це мені надіслав з воїнів. Але ну, от, видно, так? Да? Так, я бачу так. з фотографії. Е, Кохана, Коханами вбиваємо особовий склад. Е, це мені надіслали в військові. Але одночасно, там мій е, друг Дмитро Кухарчук, один із командирів третьої штурмової бригади, позивний сліп, запостив фото і е, сказав, що працюємо, подивимося, як далі буде. Багато хейту через незнання його української мови, я сьогодні бачила, Ну, він дійсно поганенько говорить і подекуди нагадує Азірова. Друзі, але ви маєте розуміти, що це людина, яка воює, він не має на даний момент навичок, які нам подобаються все об'ємно. Але наша головна навичка, його головна навичка, яка має нам сподобатись, це. Результати на фронті, давайте на це спиратися. Ось тому хейт Ліця, подивимось, слухай, е, з приводу особового складу, і те, що він м'ясник, і є задача не бачить перепон, ми маємо це зробити, чого б нам це не вартувало. Вже настільки ми перебуваємо в періоді війни, коли всі, хто там нині лишився, всі, хто там нині лишився, значний костяк це люди, які не дозволять себе дати образити. І командири, які лишилися, знаєш, воно за цей час кристалізувалося вже в результат. В цілому, я не кажу про все про результат в цілому, який показує, що командири там ті, які дійсно цього заслуговують, які дійсно. Мають авторитет у своєї команди, у свого війська, і вони не будуть мовчати, якщо раптом те, про що от ми сьогодні з тобою говорили, вилізе в великих масштабах. Не думаю, що буде мовчання. Тому давайте дивитися і аналізувати, як і що буде. Валерій Федорович, безумовно, в історії. Подивимось, можливо, ми з вами побачимо його вже в іншій Пастасі. Завжди можна повернути. Please. Але Сирському потрібно бажати удачі, тому що його перемога це наша перемога. І на цьому би я цю тему завершив. Знаю, у нас трохи по часу небагато лишилося. Але давай ще про такара трішки більше поговоримо. Давай. Тому що от, я дивився повністю це інтерв'ю. А так, з таблетками, так було складно. Але все ж таки, перші півгодини, коли Путін взяв цей екскурс в історію, я просто дивився через призму. От, а як, а як це сприймуть в Польщі? А як це сприймуть країни Балтики? Як це сприймуть у Німеччині, як це сприймуть у Штатах? Чи буде це позитивно чи негативно? Ну в тому плані, чи нам більше допомоги не Чи, чи нарешті зрозуміють, що це не про війну в Україні, а про війну в світі. І от коли був цей екскурс в історію, а було якесь таке, або якийсь позитив. Тобто, от зараз в Польщі там почують домогосподарки, почують в Польщі, там не знаю, комбайнери, і вони зрозуміють, що Путін взагалі говорить неправдиву історію, не їхню історію, свою вигадану десь в Німеччині, в Чехії, і я розумію, що так, це потрібне інтерв'ю, і нехай воно пропаганда. Але ті, хто розуміють, вони зроблять правильні висновки. Але коли Путін в кінці вже сказав, що він ніби не планує нікуди далі йти за Україну, що він ніби не планує нападати на Польщу, там було щось таке схоже питання, Тут, тут я вже зловив себе на думці: а можливо, це буде таки мати негативний шлейф, в тому плані, що от. Поляки подумають, так вони на нас не планують нападати, можливо, досить вже допомагати Україні. Як ти думаєш, після цього перегляду, там, не знаю, більше 10 мільйонів, напевно, вже так? переглянули це інтерв'ю, це якщо брати англійською мовою, українською переклади теж бачив на Ютубі. Як ти думаєш, які, власне, будуть результати? Які будуть відгуки фідбеки після цього інтерв'ю в інших країнах? Підтримка вона посилиться чи послабшує? Дивись, ну. Я не думаю, що ті, хто дивився цей інтерв'ю сполучених штатах, а на них напевно передусім була розрахована ця історія. Вони так само, як і я, на 30 30-й хвилині не заслухались, не сказали «О, так ось Чому ось яка Україна? Взагалі ж України такої не було. Хто її створив, чому вона називається Україна і все решта. Повірили і сказали, так все тепер ясно. Давайте припиняти допомогу. Хай вони там, вони частина Росії, хай нею залишаються, а поляки забирають Західну Україну. Ні насправді слухай, ну очевидно для людей, у яких є інтернет, і вони можуть Ctrl-C, Ctrl-V натиснути, прогугливши історію нашої країни. Очевидно, що він просто несе повну маячню х. Пропагандистську маячню, яка може викликати довіру тільки у його внутрішньої аудиторії, я б не сказав Але... взагалі не очевидно, я не погоджуюсь з тобою. Дуже е, дуже, дуже, думаєш, дуже так. Дивись, окей, давай. Він одне... навіть в інтерв'ю. Дмитро, дивись, він в інтерв'ю. Давай протези, які були в інтерв'ю. Ми ні на кого не нападали, він це аргументував. Так. Він аргументував те, що вони взагалі я себе чула. обороняли так. Я чула всім очевидно, хто на кого напав. Другий момент з приводу там його баяк про окопи і те, що наші воїни кричали, русські не здаються. Це були його воїни, і вони загинули від рук його ж воїнів. Насправді, і це якщо ви дивитеся інтерв'ю з російськими полоненими, то ви бачите, що час від часу вони реально стріляють своїх. Ну, це є. Та, ти, ти правий, ніхто не буде, прям страшно заглиблюватися розбиратися. Але, на мою думку, зараз скажеш свою думку: очевидно, людина із діагнозом тоталітарного лідера, яким якими наділені там, лідер Північної Кореї або фрагментарно лідер Китаю. Тобто є всі ознаки суто психологічні, які, я впевнена, люди просканують. І подумають, о, так. Це я зараз про європейців вже не факт, що на нас теж не буде нападів так само, як це сталося з Україною. Мені здається, що з такими думками вони пішли з інтерв'ю що Треба готуватися до цього. І сподіваюся, що в їхніх країнах пояснили тим, хто до цієї думки не прийшов, і далі вважає, що даремно підтримують Україну а, фінансами і зброєю. Прийшли до думки, що треба максимальним чином підтримувати, бо війна буде на їхній території. Ти думаєш, це інтерв'ю ніяку, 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 ніяку симпатію до Путіна не породило? Ні. Окей. А ти вважаєш, що породило? Я вважаю, що так. Я тобі хочу зараз показати одне, одне, один фрагмент з одного подкасту. Американський популярний Ютуб канал. Uh, when I was watching uh, the Republican debates, and they're sitting here uh, trying to make me cry for people in, in Ukraine, are you kidding me? Are you kidding? Me? Have you looked around America yet? Do you really think that this is what the people at home are going to respond to? Perpetually telling them that they have to care about another nation more than their own backyards, that they should be caring more about what's happening in Ukraine, and Chris Christie trying to pitch it, and you know, Pence trying to pitch it, and Nikki Haley, you know, we need to be the police officers of the world, and we can't even police. Her. We can do both. No, we obviously can't. Like, have you walked down the streets of Los Angeles? Have you walked down your we clearly obviously can't yeah. do both, right? And so having, I think, that the courage to stand on something that doesn't feel establishment popular or mainstream media popular, but that you understand is what people are actually feeling. And, you know, I'm very much a person that from the very beginning has said, F Ukraine. You know, <laughs> I stand on that. And I, I would have said it if I was on the debate stage. Like, I would have let them all do their little pitch and the cries and tears. Because how—this gets into the— Why F Ukraine is what I— yeah, yeah, Why? because rich, because Richmond, north of Richmond, you know what I mean? But because Richmond, north of Richmond, because people literally can't put food on the table. You've stopped people from working in America. Uh, the average person is struggling to even be able to afford gas, groceries. Uh, you have people that are dealing with an influx of crime and illegal immigration in their cities. People whose daughters and kids are being raped and killed. That woman that was horrifically killed in Arizona, going on a run by an illegal immigrant. All of this is happening in our country right here. Because if you told me as a mother that I need to care more about what's happening in the neighbor's house while my kids were suffering in my house, I would look at you and tell you you were crazy. Obviously, of course, I'm going to take care of my own house first. You, <melodic> yeah, <I> mean... you <melodic> can our viewers a few yeah. To... Yeah, I can. This was one of the very popular. Напевно, вже роками, і був такий момент, що я погоджувався майже зі всім. Але, от Україна це те, що наші шляхи розділило. Вони запросили гостю, одну з лідерів думок в ком'юніті афроамериканців, де вона чітко дала зрозуміти, що дебати про те, що відбувається в Україні, не потрібно від слова взагалі. А там була не присутня нецензурна лексика. І Головне, що про що мають дбати американці? Це про власний порядок, про власну державу, про не знаю підтримку своїх громадян, але точно не про Україну, яка десь там далеко. No one gives a fuck, що вона це, що вона сказала про Україну. От, і насправді, ось таких епізодів, таких фрагментів насправді дуже багато. собі... Себе... але це не причина, на Дмитрия інтерв'ю Путіна, де вона побачила і подумала, о, ні, там це, це, нашо це, це, нам... це, це, це ще Вон, було такою це, це ще було до. Але а, після я тобі yeah. говорю, що отакі от, от лідери лідери думок, ось такі а, таких інтерв'ю буде набагато більше. І Україна зараз направді, направді дуже токсична в Штатах. А, і це а, я можливо це не варто казати, але так і є. Я говорю про ютуб-блогерів, про ті канали, які дійсно є мільйонники. Чомусь а, зараз Україну багато хейтять. От. І оце інтерв'ю, воно, я думаю, наробить ще більшої шкоди. Але е, є діаспора, є, є так само, і опозиційна думка, є ми, і я думаю, що е, маємо якось е, протистояти цьому. Просто що ми варто усвідомлювати, що ворог діє і працює поза межами, е, поза межами континенту Європи і в Америці, направду підтримка падає. От невеличкий рейтинг навіть є як підтримують Україну. І а, насправді а, ті цифри, які були на початку повномасштабного, ці цифри, які були навіть на початку 23-го року, і які зараз вони набагато набагато нижчі. Угу. Ось так слухай. Ми не здивовані тим, що інтерес до підтримки України буде згасати, і ну це логічно. І так було з огляду на всі війни, які коли-небудь відбувалися у світі. Біля яких стояла підтримка тих чи інших великих країн у Сполучених Штатах. Багато війн, які вони на даний момент хотіли би зупинити і підтримують ту чи іншу сторону фінансово, тому це логічно. Наша мета це все одно домагатися допомоги військової, і ми слухай ну фрагментарно, але отримуємо результат. Не весь, який ми хотіли, але час від часу ми його отримаємо. Плюс все одно настане момент, подивимось, ще Трамп, якщо переможе на виборах, настане момент, коли ми маємо захищати себе самі. Я би зараз не знаю, це буде, буде сприйматися згодою з боку тих, хто нас дивиться в Сполучених Штатах чи ні. Я би зараз ставила б на європейські країни. А знаєш чому? Вони, вони, ближче, вони, вони ближче ближче, так. І після інтерв'ю, я думаю, частина із них, особливо країни Балтії, та і Німеччина, і Франція. Я думаю, ще раз, ще раз задумались над тим, аби допомагати і себе теж захищати. Захищаючи себе, вони будуть в тому числі і допомагати нам. Ми для них непоганий полігон для випробування їхньої, в тому числі, зброї. Що ми робимо, стаючи їхнім партнером у захисті, а не попришайкою. Ось тому подивимось. Я насправді ти знаєш дуже важко оцінювати, сидячи в Україні, які є настрої в Сполучених Штатах з огляду на ту маячню, яку він очевидну маячню, яку він несе. Тому цікаво, що ти озвучив. У нас теж чимало є блогерів, які попри війну. Лишаються підгодованими Російською Федерацією, і такі блогери є у всьому світі. Це я зараз просто навела приклад України, де вже в принципі все очевидно для українців. Але ці блогери все одно не будемо зараз їх піарити, виходять і несуть якусь маячню прокремлівську, працюючи на їхню аудиторію. Тому. Це буде наша справа рухати вперед в бік допомоги Україні усіх можливих Юр... в Європарламенті вимагають зараз санкції проти е, так Карлсона за інтерв'ю з Путіним. Ну поза як дійсно Путін це є злочинець міжнародного рівня, вбивця. Але я би хотів, дуже би хотів, чесно чесно кажу, щоб так взяв би ще те ж саме інтерв'ю в Зеленського, е, щоб вони поспілкувалися, попри всю нелюбов, попри все несприйняття сприйняття такера, але його аудиторія має почути Зеленського. Має почути так, когось з нашої так. сторони. Це власне. Ми е, значить, працювати над тих, хто і так за нас, е, це дуже легко, е, це просто. от працювати з тими, хто відверто проти нас, е, це складно, але це потрібно. Тому, е, власне, будемо сподіватися, що це інтерв'ю відбудеться. І я так розумію, вже будемо прощатися. Чи ми маємо час ще чи вже все? Так, ми будемо прощатися, але перед тим ми нагадаємо, друзі, щоб ви в коментарях писали ті теми, які можливо ви хочете, щоб ми з Дмитром обсудили під час нашої наступної зустрічі. Щоб ви не забули підписатися на наші ресурси. Нам важливо, аби ви були з нами, і ми обмінювались думками. Ми mm. ну, безумовно створювали для вас контент. Інформаційне, що ми робимо на каналі Яніна Соколова щодня, тому підписуйтеся. Ми бачимо по статистиці, що частина із тих велика частина з тих, хто дивиться, забуває підписатися. Тому зробіть це просто зараз. Ну а в описі до відео на Ютуб каналі Яніна Соколова. Ви знаєте всі способи допомогти нам його створювати. Це абсолютно вільна журналістика. Ми існуємо за рахунок наших глядачів і спонсорів нашого ютюбу тому дякую вам всім за довіру. Ну а всім, хто сполучених штатах, так само підписуйтесь і. Ми раді будемо, якщо ви будете в нашій великій спільноті. А ми вам рекомендуємо підписатися на Ніну Соколову, поза як контент якісний, контент по український, і самі ж його підтримуємо. Також дякую, ніно. Почуємось вже не знати коли, але обов'язково ще раз поспілкуємося. А можливо, і не дякую. Раз. На зв'язочку слава Україні. Граєм слава, слава. слава дякую, радіо Чикаго.